Вітаю, в ефірі спеціальний випуск новин АТН, який ми змушені показувати виключно в інтернеті через позбавлення ефіру. В студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. Я у вас задаю конкретный вопрос. Ваши подчиненные сделали или могли бы сделать что-либо, что сигнал перестал быть в эфире? Естественно, конечно, наверное, наши ученые, наши сотрудники могли выйти на телевышку, подпилить ее, взорвать, и она могла упасть и перестать вещать телеканалы. Гипотетически такая ответ будет позитивным. Передавачі працюють, а передач нема. Одразу три харківські телекомпанії, де виходять новини АТН, позбавлені ефіру. Санітарний паспорт. Він має бути скріплений. Так, ви первоначально не скріпили. Резервний шлях до глядача теж перекрито. Санепідемстанція знайшла нові приводи не вмикати радіорелейну лінію АТН. Потім ці результати цих вивчення цих документів будуть розглядатися на засіданні Національної ради. Після того буде винесено рішення, чи оголошувати попередження, чи взяти до відома. І після цього вже дається, якщо це попередження, місяць, термін на усунення цього нотатку. Нацрада з питань телебачення та радіомовлення призначила позапланову перевірку телекомпанії АТН.